Я тут від імені моїх колег-юристів, це Андрій Пічук, Максим Наумко, Сергій Токар, разом з якими ми працюємо над запровадженням ліцензії Creative Commons в українську практику. І я трошки розповім, чому взагалі нам важливо говорити про ці ліцензії Creative Commons в Україні, чому саме ліцензія Creative Commons, який зараз стан на їх адаптації до українського законодавства, і з радістю відповім на ваші запитання. Так само трошки розкажу про ту практику, яка вже існує в Україні щодо використання цих ліцензій. Говорили ми тут вже про 20 століття. В 20 столітті, коли інтернету не існувало, все було набагато простіше. Зараз комп'ютер, інтернет дали можливість нам ділитися інформацією дуже дешево і дуже швидко, але, на жаль, більшість наших законів досі існують в столітті 20-му. Тобто вони добре, особливо якщо йдеться про законодавство про авторське право, вони добре працюють для друкованої продукції, вони не так добре працюють для продукції електронної. Тобто, скажімо, якщо раніше я купила цю книжку, з примірником цієї книжки я можу робити все, що завгодно. Я її прочитала, я віддала її моїй подрузі, подруга її читала, зараз я її принесла для бібліотеки Києво-Могилянської академії, тому що я вже її читати не буду, можливо, студенти будуть читати. І видавці цієї книжки, можливо, вони хотіли би продати другу копію цієї книжки моїй подрузі і третю копію цієї книжки в бібліотеці, але заборонити мені дарувати чи давати цю книжку комусь видавці правовласники не можуть. З електронними продукціями, на жаль, не існує цього поняття примірник. І якби ця книжка існувала в електронному вигляді, я би отримала від видавництва основи не фізичний примірник, а електронну копію і ліцензію, яка би описувала ті можливості, які я можу робити з цією книжкою. І, на жаль, зазвичай йдеться про видавництво основи, не йдеться про українське видавництво, йдеться про міжнародну практику. Зазвичай ці ліцензії дуже сильно обмежують те, що я можу робити з я як людина, яка отримала цю електронну продукцію, можу робити з цим примірником. Фактично все, що ми отримуємо в цифровому вигляді, захищено авторським правом, і фактично робити з цими електронними примірниками майже нічого не можна. І тоді виходить, це якісь такі втрачені можливості цього швидкого поширення, дешевого поширення інформації. Для того, щоб якось вирішити це питання, група юристів Сполучених Штатів Америки, вони були провідні юристи в царині авторського права, вони намагалися змінити цю ситуацію, намагалися боротися з тим, що називається Digital Millennium Copyright Act в Сполучених Штатах, законодавство про авторське право, яке регулює авторське право в цифровому середовищі. Вони подавали судові позови щодо продовження сроку дії авторських прав. На жаль, це все вони програли. І тоді вони вирішили, гаразд, якщо не можна змінити законодавство, давайте будемо використовувати чинне законодавство в тих межах, в яких воно дозволяє. Тобто, скажімо, якщо я або видавництво основи, я як автор статті чи видавництво основи, як видавництво, хочуть дозволити користувачам робити з копіями, цими електронними, щось більше, ніж просто читати, то чому б не запровадити такий механізм? Тому що, особливо, якщо йдеться про наукову царину, ми пишемо статті не для того, щоб вони десь лежали в шухлядах, ми пишемо для того, щоб їх використовували, цитували, і щоб зробити якийсь внесок в розвиток науки. Тому чому б не зробити для тих, хто хоче дозволити щось більше, ніж просто читання чи
перегляд електронних примірників, давайте це зробимо. І так з'явилася ліцензія Creative Commons. Вони діють в царині копірайту, тобто це не суспільне надбання, це ліцензії авторського права. Лише вони дають трохи більше можливостей заздалегідь користувачам щодо використання об'єктів авторського права. І що важливо, що користувачі не повинні щоразу запитувати. Тобто, наприклад, якщо я автор статті, я ділюся своєю статтею під ліцензією Creative Commons. Якщо я заздалегідь визначаю, що можна з цією статтею робити, читачі, користувачі цієї статті не повинні запитувати мене ще раз, вони одразу знають. І оскільки існує ряд речей, які можна робити з електронним контентом, існує низка ліцензій, що важливо, що всі ці ліцензії Creative Commons мають базову засаду, тобто обов'язкове посилання на автора. Тобто неможливо використовувати твір без належного посилання на автора. Це основна умова всіх ліцензій Creative Commons, які існують. І далі існує низка можливостей, що ще дозволяється робити або що забороняється робити. Тобто, наприклад, якщо використовується ліцензія основна найвільніша зазначення авторства CC BY, вона називається, або Creative Commons зазначення авторства, так як ми це перекладаємо українською. Будь-хто може робити з цим твором в електронному вигляді або навіть в друкованому вигляді будь-що за умови посилання на автора. Тобто, скажімо, я намалювала малюнок, мій малюнок існує в мережі під цією ліцензією найвільнішою. Будь-хто може використати цей малюнок як ілюстрацію в блозі чи навіть у видання. Якщо я хочу заборонити комерційне використання, тобто якщо я хочу сказати, добре, ви використовуєте мій малюнок у блозі, але не використовуєте, будь ласка, його у книжках, які ви будете потім продавати, можна вибрати ліцензію заборона комерційного використання, і тоді з некомерційною метою цим контентом може користуватися будь-хто. Якщо хтось хоче скористатися цим контентом з комерційною метою, він чи вона повинні звернутися до мене і отримати дозвіл. І тоді ми з ними домовляємося про ту оплату, яку вони мені нададуть за комерційне використання і так далі. Тобто некомерційне використання безплатне, комерційне використання за окрему плату на основі окремих договорів. Якщо я хочу заборонити створення похідних творів, і під похідними творами розуміються адаптації, переклади, в цьому випадку використання героїв цього коміксу для інших коміксів, тобто будь-які адаптивні форми використання мого електронного контенту, наприклад, якщо я не хочу цього робити, якщо мені важливо, щоб там ці динозаврики, які є в моєму коміксі, продовжували жити, а не там хворіли чи помирали, я можу заборонити використовувати якось мої малюнки, окрім того, щоб ділитися, поширювати і так далі. Тобто не можна створювати свої малюнки, використовуючи мої образи. Ще один спосіб використання. Це коли я дозволяю робити з моїм контентом що завгодно, але важливо, щоб всі похідні твори ліцензувалися тією самою ліцензією, якою ліцензований мій твір. Це той вид ліцензії, який, наприклад, використовує Вікіпедія. І тоді я точно знаю, що, наприклад, всі похідні твори поширюються на засадах тієї ж самої вільної ліцензії, яку я обрала. Чому говоримо про ці ліцензії Creative Commons? Тому що це вже міжнародна практика використання електронних ліцензій на електронний контент.
захищені авторським правом. В програмному забезпеченні існують свої ліцензії для програмного забезпечення, тобто це фактично ліцензія Creative Commons, майже те саме, що ліцензії на програмне забезпечення, тільки вони застосовуються до об'єктів авторського права, таких як твори, в будь-якому вигляді. Існують вони в трьох виглядах чи на трьох рівнях. От перше, це електронні ліцензії, тому це код машинний код, який добре розуміють комп'ютери. Тобто, наприклад, якщо я викладу цю презентацію під ліцензією Creative Commons зазначення авторства, всі люди, які будуть використовувати комп'ютери, щоб зайти, наприклад, на SlideShare, подивитися текст цієї презентації, вони будуть бачити, що з цією презентацією я дозволяю робити все, включно з комерційним використанням, наприклад. Тобто ці ліцензії розуміють машини, і це дуже важливо для наукового контенту, тому що ми знаємо, що дуже багато науковців зараз використовують технології, так звані text and data mining, коли вони фактично обробляють значні масиви наукової інформації для того, щоб знайти контент, який потрібен їм для їхнього використання, наприклад, там, в певній царині. І тому ці технології text and data mining будуть розуміти ліцензії Creative Commons, і вони будуть знати, що можна використовувати цей контент для того, щоб шукати потрібну інформацію. Ці ліцензії також існують як таке коротке пояснення людською мовою не для юристів. Тобто це теж важливо, тому що не кожен може сісти і прочитати складний юридичний документ і одразу зрозуміти, що ж власне, про що йдеться власне в цьому документі. І ці ліцензії – це юридичний документ, це фактично угода. Якщо порушуються умови цієї угоди, можна звернутися в суд, і були випадки судових позовів в Німеччині, в Сполучених Штатах, і в Іспанії, і такі судові позови вигравалися, коли порушувалися умови ліцензії Creative Commons. Як це виглядає на практиці? Тобто існує веб-сайт, який називається creativecommons.org. Практика використання цих ліцензій насправді широка. Тобто ми бачимо, що якщо тоді, коли ці ліцензії починалися, було лише 50 мільйонів творів, наприкінці минулого року було вже 882 мільйони творів. Насправді використання цих ліцензій дуже поширене. І найпоширеніші ліцензії все-таки вільніші форми, тобто ті, які використають, і ті, які дозволяють комерційне використання, дозволяють створення похідних творів. Тобто я думаю, що це теж добра практика, коли правовласники готові максимально поширювати результати своєї діяльності. Що зробила наша група з впровадження цих ліцензій в Україні? Ми переклали українською сторінку про ліцензії, яка існує на сайті Creative Commons. Тобто, якщо ви заходите на сайт Creative Commons, в верхньому меню є ліцензії, ви натискаєте на ліцензії, спочатку ви отримаєте інформацію англійською мовою, але внизу є рядок, де можна вибрати інформацію тієї мови, яка вам зручніша, серед них є українська, тобто це те, що ми зробили. Ми писали українською, як діють ці ліцензії. Описали короткі виклади цих ліцензій, знову ж людською мовою, не для юристів. І для того, щоб вибрати тип ліцензії, існує так званий автоматичний генератор ліцензії на сайті Creative Commons. І він так само існує українською мовою, тобто це наш переклад. Тобто фактично, якщо ви хочете вирішити, яку з ліцензій Creative Commons використовувати, вам потрібно відповісти на кілька запитань. Перше – це дозволити розповсюдження похідних творів, заснованих на вашому, і ви кажете так чи ні.
І чи дозволяється комерційне використання вашого твору? Так чи ні? І залежно від того, як ви, чи так чи ні, ви відповідаєте, вам пропонується тип ліцензії, ви можете перевірити, чи цей тип ліцензії зрозумілий і такий самий, як ви хотіли. І далі ви можете, якщо у вас є веб-сторінка, ви можете скопіювати код, поставити на свою веб-сторінку. Тобто, якщо йдеться про веб-сторінку, якщо йдеться про наукові журнали, система OGS, має вбудовані ліцензії Creative Commons, DSpace, так само можна використовувати вже вбудоване програмне забезпечення для того, щоб вибирати ці ліцензії Creative Commons. Тобто в тих випадках, що копіювати не можна. А якщо йдеться просто про презентацію, як в моєму випадку, я, звичайно, не генерувала ніякого електронного коду, тому що я викладу її на SlideShare, наприклад, і там я зможу обрати ліцензію, або деякі репозиторії так само дозволяються навантажувати контент під певними ліцензіями. В нас є веб-сторінка українською, вона називається Creative Commons Ukraine. На якій так само є більше інформації про те, що таке ліцензія Creative Commons, і наш колега Сергій Токар переклав щось там, напевно, сторінок 30 найпоширеніших запитань і відповідей про Creative Commons, про ліцензії вільного контенту. Тобто це все є українською мовою на цій сторінці. Що таке Creative Commons на нашій. І що ми робимо зараз? Ми обговорюємо український текст найновішої версії ліцензії Creative Commons, яка називається 4.0. Тобто, може, такий короткий історичний екскурс. З розвитком Creative Commons існували різні версії ліцензій. Тобто вони починалися максимально заточені на американське законодавство, тому що це була американська практика. Потім проекти Creative Commons існують фактично майже в кожній країні світу зараз. Тобто народжувалася ця міжнародна практика, змінювалося законодавство. Змінювалося законодавство про авторське право, в принципі, тому треба адаптувати ліцензії. І до третьої версії ліцензій тексти іншими мовами і вихідний англійський текст могли відрізнятися, тому що дозволялися варіанти тлумачення ліцензій згідно з національного законодавства. З цією новою версією 4.0, яка була запущена минулого року Creative Commons, вона ґрунтується на міжнародному законодавстві про авторське право, до якого приєдналися фактично всі країни. І зараз, навпаки, Creative Commons не заохочує сильні варіації тексту ліцензії іншими мовами і англійською мовою. Тобто, фактично, наша задача на зараз перекласти українською мовою текст, цей оригінальний текст ліцензії таким чином, щоб він відповідав оригінальному тексту ліцензії і щоб він включав ті положення з українського законодавства про авторське право, яке ми використовуємо. В принципі, нам здається, що ми з цим справилися. В нас є це перша чернетка ліцензії, яку можна подивитися на сторінці переклад ліцензії. В минулу середу ми збиралися тут з низкою юристів, які практикують комерційну діяльність, які працюють, наприклад, в Державній службі інтелектуальної власності України. Ми ще раз пройшлися по тому тексту, який в нас є, внесли зміни. Тобто станом на зараз цей текст вже трошки інакше, ми ще не встигли внести зміни на веб-сайт, але, в принципі, існує така спільна думка, що дуже скоро ми будемо мати український текст ліцензії, який працюватиме в нашому законодавчому полі. Щодо практики застосування цих ліцензій в судах, виникають питання, тому що, на жаль, у нас досі існують положення законодавства про авторське право, які
говорять про те, що угода про використання авторського права має бути в друкованому вигляді підписана з оригінальним підписом. Але, знову ж, існує низка законодавчих ініціатив, до яких ми долучаємося, за якими ми слідкуємо, які намагаються змінити ці положення ХХ століття в українському законодавстві. Розвивається в нас досить активний рух відкритих даних. Ми всі бачили указ Порошенка про те, що дані, які мають публічну цінність, мають бути відкриті. Є портал відкритих даних, який фактично описує ліцензії Creative Commons, не називаючи їх ліцензії Creative Commons. Наступний понеділок буде міжнародна конференція, де ми будемо говорити про те, щоб використовувати ліцензії Creative Commons для національного порталу відкритих даних, так як це робиться в інших країнах світу. І зараз трошки про практику використання ліцензій в Україні. Це абсолютно не вичерпний перелік, існує набагато більше випадків, це просто кілька прикладів з кількох царин. Почну я з репозитаріїв, це те, про що ми будемо говорити після обіду. Тут, наприклад, електронний архів Українського визвольного руху, який створювався з використанням програмного забезпечення Vspace, використовує ліцензії Creative Commons. Вони використовують варіант із зазначенням авторства без похідних творів, не адаптовані ліцензії, і попередню версію 3.0. Електронний архів Національного технічного університету Харківська політехніка використовує ліцензії Creative Commons. Вони використовують зазначенням авторства, некомерційне використання, ліцензування на тих самих умовах. Найновіша четверта версія. Видавничий дім Києво-Могилянської академії, дякую пані Тетяно за те, що сказали, видав книжку під ліцензією Creative Commons минулого року. Тобто в вихідних даних книжки написано, що це зазначення авторства, некомерційне поширення, заборона створення похідних творів. Наукові журнали використовують ліцензії Creative Commons, особливо ті журнали, які видаються англійською мовою, розраховані на міжнародну аудиторію, тому що використання ліцензії Creative Commons – це добра практика видання наукових журналів відкритого доступу зараз. Тобто, наприклад, SIGMA, Інституту прикладної математики, вони використовують версію з зазначенням авторства, некомерційна, розповсюджена на тих самих умовах, міжнародна. Вісники Харківської політехніки використовують ліцензії Creative Commons. Вони використовують Creative Commons з зазначенням авторства, тобто найбільший варіант. Наукові журнали Національного авіаційного університету так само. В них зазначенням авторства тільки некомерційне використання, заборона створення похідних творів. І, наприклад, журнал «Медична перспектива» Дніпропетровської медичної академії, в них найбільша ліцензія з зазначенням авторства. Інститут історії Національної академії наук так само використовує ліцензії Creative Commons для деякого контенту, який вони викладають на своєму сайті. Тобто, наприклад, енциклопедія історії України, яка існує в них в електронному вигляді, поширюється на умовах ліцензії з зазначенням авторства, розповсюджена на тих самих умовах. Тобто це та сама ліцензія, яка використовується Вікіпедією. Це такий короткий огляд. Дуже дякую за увагу і з задоволенням відповім на будь-які запитання. Якщо я щось швидко пояснила, не зупинилася на деталях, теж, будь ласка, запитуйте.